49-річний Валерій ще школярем вирішив пов'язати своє життя з мандрівками. Розповідає, хотів бути далекобійником. Зрештою, став машиністом дизель-поїзда. Сьогодні його посвятили. Це, каже, професійна традиція. Я не задумувався над тим, що воно так буде, але як вийшло, так і сталося. І вже от в даний момент працюю машиністом. Віталій Гайдай сьогодні прийшов з сім'єю. Чоловік каже, з рідними бачиться рідко через навантажений графік роботи машиніста. Буває в нас робота і на Пасху, і на Різдво. Попадає, буває, не попадає. Приходиться пропускати свята родинні, і дня народження, так само і в дочки, і в дружини. Але я люблю свою роботу. Перед тим, як стати машиністом, Віталій 5 років працював помічником, після чого пройшов спеціальні курси. Каже, найбільше любить краєвиди. У нас взагалі Тернопільська область дуже мальовничі краєвиди має. Коли їдеш, насолоджуєшся краєвидами. Поля, дика природа. До працівників залізниці, які зараз воюють, від тернопільських колег поїде 2 авто. Подарунок роблять у честь їхнього професійного свята, яке визначає 4 листопада, розповідає головний ревізор з безпеки руху поїздів та автотранспорту Володимир Михайлишин. Залізниця – це є сьогодні артерія, яка доставляє всі вантажі, боєприпаси, перевозить військових, людей і так далі. Ну, про це можна говорити досить багато, але залізниця, працівники залізниці на сьогоднішній час, для нашої перемоги приносять багато. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.